Давайте почнемо зі слів пана Володимира Зеленського, президента України, який сказав про те, що КНДР практично включилася у війну Росії проти України. Він каже про те, що серед головного була доповідь розвідок служби зовнішньої розвідки і ГУР про наміри росіян на осінь-зиму. Все доволі детально. Практичне включення у війну Північної Кореї, сказав президент у вечірньому зверненні. По-перше, що означає ця новина? По-друге, якою має бути реакція? По-третє, ми пам'ятаємо слова Макрона про французи в Україні. Зараз всі якось притишкли-принишкли, нічого немає. Тому хочу запитати прямо, чи можуть бути в якості дзеркальної відповіді війська НАТО або війська окремих європейських країн тут, на території України? Ну, на жаль, тут не може от простої і дзеркальної відповіді, тому що у США і НАТО по відношенню до війни між Росією і Україною є дві ключові установки. Перша – допомога Україні, так, щоб ми не програли цю війну. Саме не програли, а не виграли. І поки що ця ситуація не помінялася, так було і в 22-му році, так і зараз. Друга установка – уникати прямого військового зіткнення з Росією. Ну, для того, щоб уникнути ризику ядерної війни. Те, що Макрон обіцяв, ну, багато хто стежить за діяльністю Макрона, знає. Він майстер такої гучної фрази, не кожна його заява втілюється в життя. Тим більше після цього, ну, скажімо так, увагу Макрона переключила на себе внутрішня ситуація. Після поразки його партії на виборах до Європарламенту він пішов на дострокові парламентські вибори, ну і зараз ще розборки триваються. Тому я думаю, що зараз йому, ну, скажімо так, не до власних великих зовнішньополітичних ініціатив. Хоча от зустріч була Зеленського з Макроном і, в принципі, ну, Макрон залишається партнером України, але я б не чекав зараз якихось от від нього саме лідерських дій в цьому сенсі, тому що його увага значною мірою відволікається внутрішніми проблемами. Проте про інструкторів зараз от Великобританія перехопила цю ідею. Але от дійсно в чому дійсно новий виклик для України, і це виклик, до речі, і для наших партнерів. Були спочатку витоки заяви різних засобів масової інформації, зокрема південнокорейських, про те, що Північна Корея може направити свої війська, своїх військовослужбовців для війни в Україні, проти України. Ну, це могла бути сенсація, не всі публікації підтверджуються, навіть сенсаційні. Але, ну, зараз з'являється інформація про те, що, ну, на жаль, це цілком ймовірно. Ну, називають цифрою до 6 тисяч південнокорейських, вибачте, північнокорейських військовослужбовців можуть воювати на боці Росії проти України. Формально це наслідок того, що Росія і Північна Корея уклали між собою договір, який передбачає, по суті, військово-політичний союз, зокрема, взаємну оборону. Якщо нападає на одну країну, інша країна має допомагати. І от тут виникає серйозний ризик. І от чим небезпечна участь Північної Кореї, хай навіть опосередкована, там це можуть бути добровольці, свого часу, між іншим, коли була Корейська війна, на початку 50-х років, тоді на боці Північної Кореї воював мільйон китайських добровольців. Ну, по суті, воювала китайська армія, але вони вважалися добровольцями. І от зараз ситуація така, що Росія, яка не хоче проводити мобілізацію, вона може хоча б частково компенсувати нестачу свого, вибачте, м'яса, а вони так само називаються на фронті, північнокорейським. Ну, для нас не так принципово, з ким воювати. Тому що там теж є іноземці, ще з 14-го року, які воюють проти України, саме як найманці. Але зараз все ж таки, ну, це масова участь представників і військовослужбовців іншої країни. І, по суті, це розширення масштабів війни.
Я не думаю, що ми збираємося оголосити війну Північній Кореї, але ну, тут є ризик. Раз Північна Корея направляє своїх військовослужбовців в Росію, мають бути, можуть бути зворотні жести на підтримку Північної Кореї. А це вже ризик, враховуючи от зараз загострення, ну, воно не перше, але тим не менше є певні ризики загострення відносин між Північною і Південною Кореєю, є ризик обстрілів, застосування зброї, ну, пристрілки через кордон, через 38-му паралель там вже бували неодноразово, але тим не менш. Да. Зараз є побоювання, до речі, і ця версія висловлювалася ще декілька місяців тому, що Росія може сприяти організації провокацій на кордоні між Північною і Південною Кореєю, для того, щоб це не була там масштабна війна, а щоб це вплинуло на вибори в США. Послабила позиції Байдена і ну, трошки посприяла Трампу. Такі публікації були ще декілька місяців тому. Хто знає, може це зараз от підтвердиться ця інформація. Але якщо от зараз солдати з Північної Кореї будуть воювати в Україні, то що буде завтра в Північній Кореї з боку Росії? Їх військовослужбовці або їх ракетні технології? Або якщо от Північна Корея почне, ну, хай, скажімо так, умовно-політтехнологічну війну, хай таку обмежений конфлікт на кордоні, Росія теж буде воювати? А у Південній Кореї, до речі, є партнерські стосунки з Сполученими Штатами, є гарантії безпеки, а це вже ризик масштабування війни. Зокрема, тут є ризик застосування ядерної зброї, враховуючи специфіку режиму в Північній Кореї. Тому ця ситуація дійсно достатньо ризикована. І думаю, що з цього приводу нам треба провести, ну, по-перше, якщо є вагомі докази цієї інформації, про це треба сказати, ну, скликати Раду безпеки ООН. Хай там не буде рішень, але потрібно оприлюднення цієї інформації, потрібна масова політична кампанія з цього приводу і тиск на і Росію, і на Північну Корею. Далі нам потрібно звернення до наших партнерів. Це нова ситуація. І це ще один аргумент, що ми потребуємо негайної допомоги. В якій формі? От, між іншим, оскільки зараз розглядається ідея, ну, так звана данська ініціатива, коли нам дають гроші, а ми виробляємо самі зброю. І це така форма допомоги, коли там, наприклад, немає власних виробничних потужностей, наприклад, для виробництва артилерійських снарядів, нам можуть дати гроші, а ми будемо це виробляти. В принципі, це варіант. Але зараз от я не виключаю, що от, оскільки, ну, відбувається таке посилення потенціалу Росії в війні проти України, то я думаю, що можна про, ну, скажімо так, проговорити, я не знаю, створення іноземного легіону. Він є у нас, але, ну, в обмежених масштабах, і у нас банально не вистачає грошей навіть на утримання цього. Але це новий виклик. І для того, щоб допомогти Україні, треба продумати, зокрема, можливо, і от варіант, коли добровольці з інших країн за фінансовою допомогою наших партнерів можуть взяти участь в війні проти росіян, якщо на їх боці воюють представники Північної Кореї. Це як варіант, от якщо це не зовсім дзеркальна відповідь, але як варіант, як можна відповідати. Я не думаю, що справа вже зараз дійде до цього, але, ну, в всякому разі Росію можна про це попередити. От що точно треба зробити нашим західним партнерам, в першу чергу США і європейським країнам, це попередити Росію, що будь-яка форма ескалації війни проти України, вона призведе до якісної підтримки України з боку наших західних партнерів. Зокрема, це може бути зняття обмежень на удари по території Російської Федерації. Росія, скажімо так, категорично попереджає, що це погано закінчиться, але і росіян треба попереджати. Їх теж треба попереджати, що якщо вони будуть робити кроки по ескалації, будуть кроки на посилення підтримки України. І тут треба продумати, які саме кроки можуть бути. От зняття обмежень для ударів по території Російської Федерації – це один з таких кроків. Але я думаю, що можна знайти і деякі інші.
Санкції проти Північної Кореї так потужні, але є ще варіанти можливості посилення санкцій проти Росії. Це теж варіант. Так що нам, я думаю, з цього приводу треба звертатися до наших партнерів і ставити це питання про інтернаціоналізацію, розширення масштабів війни, включення в війну проти України нової держави на засідання Ради безпеки ООН. Треба міжнародну спільноту попереджати от про такі дії. Думаю, що треба починати консультації з Китаєм. Це важливий привід, тому що Китай – найбільш впливова держава в Східній Азії, і зараз от такий розвиток подій, от цей розвиток військового союзу між Росією і Північною Кореєю може врешті-решт стати дестабілізуючим чинником в Східній Азії. А це вже буде проблемою для Китаю, для економіки Китаю. Тому це дуже-дуже небезпечна тенденція. І якщо ця інформація буде підтверджуватися реально, ну тоді нам треба бити, що називається, у всі колоколи, і треба формувати разом з нашими партнерами активну, ну, скажімо, активні дії. Дії проти Росії, дії проти Північної Кореї. Ну і це привід для посилення допомоги з боку наших партнерів, тому що, ну, інакше Росія отримує додатковий ресурс. А ми і так зараз не маємо достатніх ресурсів для боротьби з Росією. Тому це дуже серйозна інформація, і я думаю, що зараз і наше РНБО, і наші дипломати мають підготувати пакет конкретних пропозицій, конкретних реакцій на цю подію, а далі провести консультації з нашими партнерами, щоб були спільні достатньо ефективні дії. Щоб, можливо, просто довго не затримуватись на цій темі, тому що я запланував інші до обговорення, в якості ремарки хочу сказати, що от якраз мене це і бентежить, пане Володимире. Ви пройшлись по тим пунктам, які реально викликають запитання. Чому ми не скликаємо Радбез? Чому ми до цього не звертаємось? Чому ми партнерів не інформуємо? Чому західні розвідки мовчать, які зазвичай в таких моментах не мовчать? Багато питань виникає. Далі, якщо там сьогодні є напруження між Північною і Південною Кореєю, про що преса сьогодні пише, наскільки, ну, таким серйозно налаштований велику частину свого війська відправляти там на війну в Україні, якщо тут враг у ворот, так би мовити. Ні, по четверте і останнє. Дивіться, а хіба це не дає козир в руки не тільки Російській Федерації, не тільки так званим російським лібералам, але й європейським президентам і прем'єрам, таким як Фіцо, Орбан і прочим, і навіть республіканцям, говорити про те, що дивіться, президент Зеленський вигадує проблему, щоб знову шантажувати всіх нас і вимагати більше і більше зброї. Він там вигадує. Якщо ці кроки не зробити, про які от ми з вами сказали, да, можуть бути такі спекуляції на цьому. Ні, ну в даному випадку я ж кажу, потрібні, я вже сказав про те, що виносити питання на Раду безпеки треба, коли є конкретні підтвердження. Поки що от є інформація в південнокорейській пресі, ну і от якісь дані наші розвідки. Я, важко сказати, які саме, але ну, можна почекати, якщо з'являться, а приховати це буде неможливо, з'являться тисячі північнокорейських військових на Донбасі. Ну, це вже буде наявний доказ. І тоді, да, ну, тоді точно треба звертатися. От якщо вже є фактичні докази про те, що нам надсилають північнокорейських військових на війну проти України, ну, тоді це привід, да, звертатися до Ради безпеки. Я думаю, що такі дії можуть бути. Інша річ, це не дасть конкретного результату. Це, скоріше, привернення уваги міжнародної спільноти. Демонстрація того, що масштаби війни можуть розширюватися і ризики зростати. Але от ви правильно зазначили, якщо Північна Корея збирається надсилати частину своїх військових, як і частину зброї, боєприпасів в Україну, то це означає, що вони не збираються воювати з Південною Кореєю. Це теж очевидно. Да. Інша річ, що влаштувати провокацію перед виборами, вплинути на передвиборну ситуацію в США, щоб Трамп міг сказати: бачите, от Байден несе війну,
що при Байдені тут війна, там війна. От як, коли був президентом, він не було, я домовлявся, зокрема, із північнокорейським диктатором і так далі. Ну, це такий пас Трампу, тому от це прогнозувалося, і такий варіант можливий. Але це не означає, що буде масштабна війна. Але потенційно, якщо от таким чином буде діяти договір між Росією і Північною Кореєю, і можуть направляти Північна Корея своїх солдат в Україну, ну тоді точно це потенційна загроза для Південної Кореї, вже з боку Росії. І от над цим треба думати вже і не тільки Південній Кореї, а й Сполученим Штатам. І Китаю також, до речі. Ну там не прямі, звісно, загрози, опосередковані, але тим не менш. Тому тут треба дочекатися підтвердження цієї інформації, а далі вже починати відповідні конкретні дії, тому що ризики тут будуть достатньо серйозні. Володимире, сьогодні також надвечір стало відомо, що в середу, 16 жовтня, президент Зеленський виступить у Верховній Раді України, і, очевидно, зараз лише є одна причина для такого заходу – це представлення плану перемоги. Принаймні, так пише Сергій Лещенко, він є радником Офісу Президента. І от я вас хочу запитати, що ще відомо, що ми дізнаємось лише частину з цього плану, тому що є інша частина, вона є секретною, для того, аби ворог не дізнався, що є в цій частині, відповідно, президент озвучувати це не буде. На що нам очікувати, на що розраховувати в середу 16 числа, що ми почуємо? Ну, дивіться, тут є два варіанти. Один варіант – це виступ з інформацією про цей план, про наші дії. Президент, як провідник зовнішньої політики України, може звітувати перед Верховною Радою, а Верховна Рада має контрольні функції, теж бере участь у виробленні засад зовнішньої політики. Це нормальна взаємодія, демократична взаємодія між президентом і парламентом. Тим більше ситуація дійсно дуже важлива. Зараз такий важливий момент і війни, і дипломатична ситуація навколо війни між Росією і Україною. Ну і багато було закликів і запиту громадського про те, що потрібно оприлюднити цей план, розповісти про нього суспільству. І тому це дійсно добра нагода зробити це. Але я нагадаю, є такий формат, і президент раз на рік виступає, як от і в США це відбувається, в США навесні, а у нас восени, наприкінці року. Це послання президента Верховній Раді про стан справ внутрішньої зовнішньої політики і про основні напрями політики на наступний рік. Тому хто знає, може зараз поєднаються, а може бути окреме послання, не послання, а виступ саме по плану миру. Подивимося. Тому, в принципі, можливий і один і інший варіант. Але це нормально, коли президент інформує і парламент, і суспільство про такі важливі зовнішньополітичні дії. Це правильно з точки зору функціонування демократії і з точки зору спільного обговорення з парламентом. Як ми маємо рухатись далі, що і як треба робити. І така дискусія, таке обговорення, думаю, зараз потрібно. Тому що нам потрібна нова консолідація і для того, щоб дати відсіч ворогу, і для того, щоб, можливо, бути готовими до різних гнучких дій. Ми про Трампа згадували. От якщо Трамп перемагає на виборах і буде ініціювати переговори, ми маємо про завершення війни в Україні, ми маємо бути до цього готові. У нас ми не можемо просто проігнорувати і сказати ні, ми не будемо. Да, тому що ми тоді можемо втратити, не відразу, а коли він стане президентом, можемо втратити підтримку США. До речі, зараз вже може виникнути нова загроза нової паузи воєнної підтримки США. Тому що якщо нинішній конфлікт, вже виборчий конфлікт між республіканцями і демократами, він продовжиться після виборів, і, наприклад, президентом буде представниця демократів, демократичної партії, а більшість в Сенаті і в Палаті представників отримують республіканці. Оце це протистояння. Да. І, на жаль, тут є ризик того, що ми можемо черговий раз не отримати своєчасну допомогу від США. Так що тут треба діяти достатньо гнучко. Думаю, що треба проговорити різні варіанти наших дій. Звичайно, є речі, які оприлюднювати не варто, а є необхідність вироблення спільної стратегії, суспільно-політичної стратегії, яку б
реалізовували і президент України, і Верховна Рада України, і українське суспільство в цілому. Стосовно виборів Трампа і Путіна. Wall Street Journal буквально перед нашим з вами ефіром, пане Володимире, пише про таке. Путін сподівається на відносно легку перемогу у війні проти України у випадку перемоги Трампа на виборах. От ви сказали про те, що нам потрібно готуватися до того, що якщо, можливо, Трамп стане президентом і буде нас до чогось змушувати. Так от, за словами підполковника армії США у відставці, професора у військовому коледжі армії США Джона Нагла, Росія несе недопустимі втрати як для країни, яка не є абсолютною автократією. Враховуючи обіцянку Трампа швидко завершити війну, Нагл розповідає, що надія Путіна на відносно легку перемогу залежить від перемоги Трампа. Саме до того часу Росія нібито готова втрачати, нести величезні втрати, і як зараз це дійсно відбувається, він тут правий, і у техніці, і, що найголовніше, у людях, які, за словами американського підполковника, не мають нічого оперативного або не мають стратегічного або ж оперативного сенсу. Ну, фактично, якщо дивишся на те, які втрати несе Росія, реально тут важко не погодитись. Але з іншої сторони, ну, Трамп вже демонстрував свою несистемність, так би мовити, непередбачуваність і так далі. І Трамп вже має розуміти, пане Володимире, от з вами це цікаво говорити. Дивіться, Трамп приходить до влади, змушує Україну підписати капітуляцію, умовно, да, спрощуємо, максимально примітивізуємо. Ми підписуємо це все. Дивіться, а хіба Північна Корея не підніме голову, а хіба Сирія не підніме голову, а хіба диктатори не піднімуть голову, навіть в Європі, навіть той самий Ердоган. І таким чином Трамп, який змусить підписати Україну капітуляцію, зробить собі стільки проблем в Європі і в Азії, що можна там розкльобувати, треба буде ще 60-му президенту, а не тільки йому. Абсолютно правий. Я думаю, що це на пальцях буквально пояснювали Трампу і ще будуть пояснювати його радники. Радники з питань національної безпеки і міжнародної політики. І тому я, ну, скажімо так, вважаю сценарій такий апокаліптичний, що Трамп примусить нас підписати капітуляцію, я вважаю його нереалістичним. Ризики будуть, але будуть вони інакшого вигляду. Це, скоріше, от саме несистемність, непослідовність дій Трампа, а потім, ну, сам факт. От нас будуть примушувати вести переговори, да, де будуть певні поступки. Не капітуляція, але певні поступки Росії. Ну, от один з варіантів, який був оголошений кандидатом віце-президента США Джей Ді Венсом ще в вересні, що він не проти допомоги Україні, хоча раніше був проти. Сказав, що ні, ми будемо допомагати, але Україна має погодитись на мир, на умовах припинення військових дій по лінії фронту і на умовах відмови від НАТО. Ну, він там не вдавався в подробиці, ну, тому що це було інтерв'ю, але це назвали його мирним планом, який він пропонує Трампу. Я вам скажу так, що це цілком вірогідний сценарій. Цілком вірогідний. Тут не буде йти мова про те, щоб ми визнали території, окуповані території російськими. Там не буде Трамп вимагати від нас, щоб ми погодились на денацифікацію, яку хоче Путін, і тому подібне. Щоб ми там віддали Запоріжжя і Херсон. Але от те, що озвучив Джей Ді Венс, це цілком вірогідний сценарій. І він далеко не всім сподобається в Україні. Але якщо ми відмовимось, тоді нам будуть погрожувати припиненням воєнної допомоги, що для нас критично. До речі, от я чому не вірю, ну, в сценарій капітуляції, що ми це підпишемо? Ну, по-перше, тому що Трамп розуміє, якщо він піде на мир на російських умовах, от станеться те, про що ви сказали. Всі зрозуміють, по-перше, в США, і буде шалена критика на адресу Трампа, що Штати програли війну. Не тільки Україна, а США програли цю війну. І це дуже добре зрозуміють, наприклад, в Пекіні. Пекіні. І наступний крок, удар по Тайваню може бути. Да. Це дуже добре, от як це чудово, так скажемо, намалювали. Це дуже добре зрозуміє північнокорейський диктатор. Тому що Штатами будуть зневажати. Все, вони будуть виглядати слабкою державою, на яку можна тиснути, яка має йти на поступки, яка буде програвати. Буде ланцюгова реакція просто колапсу зовнішньої політики США. І Трамп, в принципі, ну, його команда точно, да, і частково, я думаю, сам Трамп це розуміє. Яка ж тут велич Америки? Тому він, я думаю, буде діяти все ж таки більш гнучко. І от один з варіантів, якщо Росія не буде погоджуватись, буде вимагати там якраз капітуляції України в обмін на припинення війни,
Ну тоді, як радять Трампу його радники з питань національної безпеки, треба надати більше Україні зброї. Оце, до речі, пропонує і Майк Помпео, колишній держсекретар США, і деякі інші представники республіканської партії. Ми точно не знаємо, як буде діяти Трамп. От ці публікації, які зараз з'являються, ну тут треба робити поправку. Слухайте, зараз фінішний етап виборчої кампанії в США. І тому зараз республіканці і Трамп будуть звинувачувати демократів в різних помилках і в різних поганих речах, а демократи і прихильники демократів будуть звинувачувати Трампа в тому, що от він готовий здати Україну і багато чого поганого зробити. Да, з Трампом будуть пов'язані ризики. Є ризик невизначеності, ризик коливань таких суттєвих, непослідовності, можуть бути паузи в підтримці України, це теж один з ризиків. Але все ж таки, я думаю, що зараз для нас важливо тримати контакт з командою Трампа і з республіканцями при всіх нинішніх проблемах, впливати на них і переконувати Трампа, що неможливий мир тільки на російських умовах. Тому що, ну, от уявно собі цей апокаліптичний сценарій, про який ви сказали, ну, тоді, слухайте, ну, я думаю, що і президент Зеленський, і українське суспільство не погодяться на повну капітуляцію. І нас, до речі, будуть підтримувати і європейські партнери. Да, нам буде дуже важко, безумовно, важче, ніж раніше, і, можливо, будуть якісь нові втрати, але тим не менш, я переконаний, що Україна не піде на капітуляцію лише тому, що там хтось захоче, щоб ми повністю капітулювали. Але ризики, на жаль, можливі. Тому зараз треба уважно дивитися за виборами США і бути готовими до різних реакцій. І в випадку з Трампом, в випадку з Камалою Гарріс. Ну, а от те, що наш президент іде в Верховну Раду або з інформацією про план перемоги, або, можливо, буде виступ з посланням до Верховної Ради, я думаю, що в нинішніх умовах це дуже правильний крок. Ви знаєте, в завершення хочу до вас двома запитаннями звернутися. Панував з одним, але тут, ну, так, або це співпало, пане Володимире, або, ну, те, що ви сказали, знаходить підтвердження доповідь розвідки. Тому що російські ЗМІ в ці хвилини пишуть про те, що Володимир Путін вніс в Державну Думу проект про ратифікацію договору про всеосяжне стратегічне партнерство між Російською Федерацією і КНДР. Ось це буде перше запитання. Друге, дозвольте, Байден все ж таки прилітає до Берліну, до Німеччини у п'ятницю. Це відбудеться, але не сталося так, як далося. Рамштайну не буде на рівні лідерів. Можливо, Зеленський буде з ним зустрічатися, можливо, ні, не знаю. Наскільки критичним є те, що не відбувся Рамштайн? Ось так от спитаю. Ну, було б добре, якщо б він відбувся, але от той факт, що зараз не відбудеться це засідання, опосередковано свідчить про те, що, на превеликий жаль, саме Байден не готовий до ухвалення сильних рішень. Ну, от не готовий. Ну, що поробиш? Це ж не в перший раз. Джозефу Байдену треба подякувати за те, що він багато зробив для України, для того, щоб ми оці 2,5 роки війни, навіть вже більше, отримували допомогу від США, і без цієї допомоги нам було б дуже важко. Але, ну, Байден не готовий до от таких сміливих, рішучих дій навіть на фініші свого президентства. Ну, я не бачу в цьому катастрофи. Наші пропозиції залишаються відкритими до наших партнерів. Просто я не виключаю, що, можливо, і коли було спілкування з лідерами європейських країн, дійшли висновку, що, можливо, є сенс дочекатися завершення президентських виборів, а далі визначатися. Да, спільну політику визначати вже разом з переможцем виборів, або, якщо це буде Трамп, враховуючи, ну, скажімо так, певні ризики. І тоді треба буде виробляти, ну, скажімо так, трохи інакші підходи до підтримки України. Можливо, тут буде дуже серйозний виклик для європейських партнерів, тому що якщо не буде американської допомоги, то навантаження на них зросте і ризики для них зростуть. От, до речі, зараз теж з'явилися повідомлення розвідки німецької, керівництва німецької розвідки про те, що Росія є загрози російської атаки на Німеччину, Європу,
до 2030 року. І все це треба всерйоз треба брати до уваги. Тому я не бачу от, ну, в тому, що не відбудеться оце засідання на вищому рівні, критичної загрози. Можливо, є більш доцільним вже ухвалювати спільну стратегію дій, коли буде зрозумілим, хто буде новим господарем Білого Дому. І з ним вже будувати нову стратегію, нові підходи. А зараз, ну, потрібно буде так чи інакше визначатися разом із США і з європейськими партнерами на короткострокову стратегію, на найближчі 4-5 місяців. Поки що, отут Байдену треба віддати належне, він оголосив рішення ще в Вашингтоні в вересні, коли зустрічався з Зеленським, про надання нам 8 мільярдів доларів воєнної допомоги. Це з того, що проголосував Конгрес раніше, але важливо, щоб це було реалізовано зараз. Тому що може бути, от, на жаль, чергова пауза з рішеннями Конгресу. Ну і зараз із європейцями треба вирішувати питання про 50 мільярдів доларів пакету допомоги. Тут і США, і Європа, але зараз в Європі, ну, є проблема Орбана, давня проблема. Зараз от з'ясовують, як її обійти, як її нейтралізувати. Але це теж одне з рішень на вже на наступний рік, яке має допомогти нам боротися з російською навалою. Так що я не бачу чогось критичного в тому, що не відбудеться ця зустріч. Да, це проблема. Ми чекали більшого. Цього не сталося. Але нам своє робити. І нам, і нашим європейським партнерам, і думаю, що і нашим друзям в США, їх там у нас багато, в обох партіях, да, нам треба продовжувати спільні дії, формуватися, спільну політику для того, щоб зупинити Путіна і врешті-решт, скажімо так, змінити і військову, і політичну ситуацію, примусити Путіна до завершення нинішньої війни.